Це підвал театру «Воскресіння». Актор Петро Микитюк розповідає, що це їх імпровізована гримерка. Дивіться, яка сирість. Це все страшенна, це все це треба висушувати. Якщо його вони не висушать цього року, то наступного року воно просто повалиться. Ми своїми силами облагородили це картоном, щоб не було сирість. Але все одно тут сиро, тут неприємно. Ми повішали якісь афіші, банери. Хтось з акторів приніс свій колорифер з будинку для того, щоб не було відчувати так сирістю, вологістю, і щоб якимось чином до вистави готуватися, до репетиції приходити вже до глядача з позитивом, з гарним настроєм. Заступниця директора театру «Воскресіння» Галина Ткачук розповідає, що для того, аби були гримерки, в підвалі театру потрібно зробити вентиляцію та гідроізоляцію. Підвальні приміщення є проблемні, тому що це фундамент, який сусідить із фундаментом іншого будинку, і там підступають води. Уже зроблена одна стяжка, але ця стяжка замокає. Нам треба подбати про наших акторів, які вже роками не мають гримерок і переодягаються, роблячи імпровізовані гримерки. За словами директорки міського департаменту розвитку Наталії Бунди, впродовж 2017-2018 років в театрі «Воскресіння» зробили ремонт. Було витрачено близько 1,5 мільйона гривень, і зараз у нас і в тому числі зроблена підлога, теж на балконі будуть закуплені стільця. І ще одним таким вагомим етапом в театрі «Воскресіння» це буде облаштування гримерок в підвальному приміщенні. І я думаю, на цьому ми наразі завершимо з театром «Воскресіння». За словами Наталії Бунди, зараз у міській раді розпочали робити документи для ремонту гримерки. Її мають облаштувати до кінця 2019 року. Ірина Ферен, Володимир Стадник, ЮАЛ Львів.